як любив ваш тато, і вас, і Волинь, і Хомщину, і ви на рідна по нашій Хомщанці, 2 роки тому назад сказали таке: Господи, ця дитина наче серед нас виросла. І сьогодні їй те ж саме повторили там і в Ківерцях, вчора, вірніше. А ще прошу привітати нашій Мирославі, вчора був день народження. Багато молодих людей в формі, я низько кланяюсь перед тим завданням, яке ви на себе взяли. І хочу сказати лише одне, я дуже люблю Луцьк, Рівне, це справді в мене тут і родичі є, і справді рідна мені земля, це як я хоч народилась в Києві, але мала батьківщина. Мене так приймали тут, і такі теплі. Такі теплі у вас священники. Справа в тому, що я сама з священницького роду. І я зустріла і отця Володимира, і отця Василя. І це щось неймовірне. Така у нас Україна тепла і щира, і дуже добра. А мої діти, моя артихата, я називаю діти, не дуже видно, що я набагато старша. То Юля Гончарова з міста Старобельськ, який знаходиться в Луганській області. Нещодавно доєднався, я вже його так назвала, талісман наш, тому що його ім'я Богдан Клименко, він з Києва. А Віктор Кузнєцова – Луганськ. Дана Тарасова з Комсомольська, Полтавської області. Олександр Свєт – Київ. Чернявський Кривий Ріг. Артем Кара, Полтава. Це не навчається у Дніпропетровську, їздить до нас на репетиції в Київ. Отак. Віталій Тичина, Житомир. Олександр Шнайдер з Черкас. Допомагають нам створити от наш образ. От, наприклад, квіти. Це Ірина Касаткіна. Вона тут поряд з нами і вона нам допомагає. А ще там полі бачили, продавали програмки, наші диски. Це теж наші друзі з Черкас. Дмитро Черченко зі своїми всіма дітьми. Сергію Івановичу, вашому прекрасному чарівному директору, який влаштував нам такий прийом колосальний, і навіть ваш автобус дав, щоб нас з Рівного забрали до філармонії. Не бачу, не виходить, ну я так йому так. Сергій Іванович, відійдіть, будь ласка. Не хоче виходити, він скромний. Там сховався. Він теж нам завжди, він композитор, він взагалі навчається до факультету. Дуже вдячна, що ви дослухали до кінця, бо завжди оці розмови, то саме складне у концерті. Приїдемо ще з музикою.